Експерти повідомляють, що погода передбачається найближчим часом тепла, однак зима суне невідступно, тож можна вже точно сказати, коли восени чекати на снігопад. Таким прогнозом погоди поділилася вчена Вазіра Мартазінова, докторка фізично-математичних наук у галузі метеорології. Експертка розповіла, що в жовтні для нашої країни норма – це середньомісячна температура на рівні близько 8 градусів, але в 2023-му вона, швидше за все, буде вищою на 2-4 градуси. На заході України очікується від 12 до 13 градусів тепла, на решті території ще більше – близько плюс 12, плюс 15 градусів. Найбільше опадів випаде в Чернігівській, Київській, Житомирській, Рівненській, Хмельницькій, Вінницькій, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях. Там вони можуть досягти від 120 до 150% від місячної норми, яка загалом складає від 40 до 50 мм. При цьому на Сумщині, Полтавщині та Дніпропетровщині буде посушлива погода. За даними метеорологині, листопад 2023-го загалом також буде теплішим, ніж у минулому році. Мартазінова вважає, що в середині листопада очікується перший сніг. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.